Доброго дня, студія. Ну, сухопутні коридори – це один з головних і таких альтернативних шляхів перевезення нашого зерна. Але якщо говорити безпосередньо у цьому руслі, чи можуть перекрити нам і цей шлях, і які вже отут будуть наслідки? Насправді, треба дивитися, де наші ринки. Наші ринки не в Польщі, не в Румунії, не в Словаччині, не в Угорщині. І загалом не в Східній, не в Центральній Європі. Наші ринки – це Африка, це Китай, це Індія. Ну, десь певною мірою це Західна, Північна Європа. Тому мені здається, що трошечки тут іде певний перекос. Закрити власний ринок для поляків чи для Угорщини – це не означає закрити транзит для України. От, наприклад, вчора ми побачили вже пропозицію Хорватії, яка готова надати свої порти для того, щоб забезпечити альтернативний шлях відвантаження українського зерна на ті ринки, які є нашими. І, повторюсь, це знову ж таки не Східна Центральна Європа, це Близький Середній Схід, це Азія, це Африка, от туди. Да? Мені здається, що протягом найближчого часу ми все-таки вийдемо на два-три альтернативних шляха. І той момент, що Німеччина якраз працює з партнерами над пошуком такого шляху, так це, ну, не піддається жодному сумніву. Єдине, що мене десь в цій ситуації турбує, от якщо ми пригадаємо минулий рік, коли Росія вже зробила такий хлопок дверми, вийшла з так званих зернових домовленостей, але потім дуже швидко попросилася назад, бо тоді Туреччина заявила, що вона буде гарантувати безпеку тих суден, які везуть українське зерно. А цього разу чомусь Ердоган все-таки тримає паузу. Скоріше за все, він сподівається на те, що щось зможе вижати з Путіна при особистій зустрічі, на яку, ну, яку він планує, яку планують російські, турецькі дипломати. Але якби турки насмілилися і цього разу теж сказати, окей, росіяни, ви вийшли, ну тепер ми будемо гарантувати, то тоді би росіяни, ну, на мій погляд, нічого б не зробили з турецькими військово-морськими силами. Вони би не атакували турецькі військово-морські кораблі, і вони би не атакували цивільні судна, які перевозять зерно. А так у нас така певна пауза виникла, і вона десь, ну, небезпечна тим, що вже почався збір нового урожаю. От коли ми їздимо по тим місцям, де в нас вирощується пшениця, ми бачимо, що вже йде повним ходом збір урожаю. А в нас фактично нікуди його відвантажують. Так що будемо сподіватися, що наші дипломати ще попрацюють і зможуть вийти на 2-3 альтернативних шляха. А з поляками, угорцями, іншими нашими партнерами по Східній Європі, я думаю, що ми домовимося. Якщо розглядати ще один варіант, такий як Чорноморські порти Румунії і Болгарії, чи зможуть вони стати такими своєрідними хабами для нашої продовольчої продукції? Ну, вже в минулому році, коли перший раз Росія погрожувала виходом, чи навіть до того моменту, як з'явився цей зерновий коридор, ми вже використовували ці порти. Але, тим не менше, пріоритет має ставитися на те, щоб зерно йшло з українських портів. Для того, щоб воно йшло з українських портів, треба виконати дві умови. Перше, забезпечити безпеку. Як ми бачимо, рашистам вдалося протягом 3 днів пробити оборону над нашими портами в Одесі і Миколаєві, да? Чорноморську. І тут дуже важливо оперативно, швидко цю прогалину заповнити новими системами протиповітряної оборони. Не тільки NASAMS, про те, що оголосила вже Сполучені Штати Америки, а в першу чергу Patriot, тому що Patriot зможуть збивати ці Онікси і ракети X-22, які зараз досяжні для інших видів протиповітряної оборони, про що говорив Ігнат, здається, сьогодні зранку на брифінгу. Це перша умова. І друга умова – це отримати згоду окремих держав, наших партнерів, і далі держав-членів НАТО, на супроводження караванів з цивільними сухогрузами, які будуть навантажені зерном, військово-морськими силами. Це можуть бути і британці, це можуть бути і німці, і нідерландці, і іспанці, хто завгодно. І зрозуміло, що турки. Але у разі, якщо будуть супроводжувати каравани з зерновозами у складі військово-морських сил держав-членів НАТО, то мені здається, що Путін дасть задню. Він попроситься, пошкрябається назад. І тут наступить момент, коли треба його, те, що називається, йому сказати вольове таке ні. Все, погралися і досить.
А як от Україні реагувати на такі заяви, якщо відштовхуватися від Моравецького, на закриття своїх кордонів, якщо от припиняється зернова ініціатива і до того всього ще й руйнують нашу портову інфраструктуру? Ну, давайте розділяти ці питання. До руйнації портової інфраструктури ні Моравецький, ні хто інший з Центрально-Східної Європи немає. Тут тільки заслуга в кавичках расистів, їхніх військ і їхньої політики. А те, що стосується його заяви, зміг би зробити цю заяву і там президент чи прем'єр Румунії, там чи Словаччини, будь-хто. Вони ж в першу чергу орієнтуються на кого? На власних виборців. Вони дуже серйозно Україні допомагають протягом цих 16 місяців, але вони не можуть щось робити таке, що позбавить їх влади. Ну, бо фактично там вже були навіть великі протести їхніх фермерів. Це питання виживання їхніх фермерів, їхніх сімей, тобто виборців, симпатії виборців. Чи будуть виборці підтримати і далі того ж Моравецького і політичну партію «Право і справедливість», до якої належить, чи ні. А там невдовзі знову будуть чергові вибори. І позиції партії «Право і справедливість» зараз не такі потужні, як вони були ще 2-3 роки тому. Тому це нормальний природний процес, реагувати треба спокійно. Але от на що треба звернути увагу, мені здається, звернути увагу на ті механізми, які нам надає угода про асоціацію. І там, зокрема, в тому числі передбачена і свобода транзиту. От, і там передбачені умови, яким чином розглядати спори. Українська держава, особливо Міністерство економіки, яке опікується питаннями торгівлі, має, згідно з положеннями розділу про зону вільної торгівлі, задіювати механізми врегулювання цієї суперечки, яка, ну, очевидно, що зараз виникне. І, відповідно, намагатися все-таки в юридичний спосіб довести свою правоту. Довести те, що жодна країна, член Європейського Союзу, які підписали угоду про асоціацію з Україною, частина якої є зоною торгівлі, не мають права в односторонньому порядку змінювати торгівельні режими чи ставити якісь бар'єри. Так що тут треба працювати спокійно, виважено і, як то кажуть, і на дипломатичному фронті, на дипломатичному напрямку намагатися домовитися, да? І дати якісь компроміси. І на юридичному, де довести свою правоту з точки зору тих положень міжнародних договорів, стороною яких і Україна, і ці наші партнери. Президент Володимир Зеленський пропонує продовжити зернову ініціативу в тристоронньому варіанті ООН Туреччина. От з вашої точки зору, чи погодяться вони? Прецедент був, що погодились були в минулому році, але там було всього-навсього декілька днів, якщо я не помиляюсь, там 5-6 чи 7 днів. От. Зараз, на мою думку, президент Ердоган, він набагато більш займає сильні позиції, аніж тоді. Після того, як він пішов навіть на звільнення українських командирів, які керували обороною Маріуполя, а потім Азовсталі, він відчув, що багато чого йому росіяни, як то кажуть, не то, що пробачають, а пропускають. Вони не можуть, у них немає якихось важелів впливу чи реагування на такого роду речі. Тому мені здається, що він може на це піти. Але от станом на сьогодні, на 20 число вже, коли з 00:00 години, якраз сьогоднішньої ночі, росіяни оголосили, що всі суда, які йдуть в порти України, вони прирівнюються до суден, які везуть зброю, ну, тобто, фактично, пряму погрозу висунули їх знищувати, да? Тут уже, ніби трошечки втрачена ініціатива. Чомусь президент Ердоган зараз взяв паузу. І мені здається, що тут би було дуже добре, якби хтось підставив плече із потужних держав-членів НАТО. Зокрема, та ж сама Великобританія, яка має всі можливості забезпечувати конвоювання цивільних суден, які везуть зерно, або якась інша держава, не говорячи вже про Сполучені Штати Америки. Але якщо б це було 2-3 держави члена НАТО, то Путіну тоді було б набагато складніше піти на якусь провокацію чи, не дай Боже, напряму воєнну сутичку з задіянням своїх там якихось військово-морських сил, залишків їх, які ще є в Чорноморському флоту, військово-повітряних там чи ракет якихось. Ви безпосередньо вже згадали про те, що вони наші, якби кораблі будуть рахуватися перевізниками там важкої зброї, чи як вони там обґрунтовують свою позицію. От на вашу думку, чому от саме така реакція? Ну, ви знаєте, адекватної реакції з боку Путіна особисто чи членів цього режиму його, очікувати вже не доводиться. Вони вже давно доведені до відчаю. Вони прекрасно розуміють, що війну цю вони програють.
вони прекрасно розуміють, що після програшу війни вони втратять все, і свої статки, свій статус, деякі з них навіть життя. Тому вони йдуть на будь-які, на перехід будь-яких червоних ліній, які все ще існують. Зараз фактично я тут погоджуюсь з послом, до речі, України в Туреччині, який про це говорив прямо і публічно. Зараз вже мова йде про те, що вони прирівняли себе до такої держави, як Сомалі, умовно називаємо це державою, де там сомалійські пірати кошмарили декілька років там Аденську затоку. Так само і вони зараз хочуть кошмарити це Чорне море. Чи дозволимо їм це ми, і ще більш важливо, чи дозволять це інші держави, які мають вихід до Чорного моря і паралельно є державами-членами ЄС і НАТО, зараз великий знак запитання. Мені би хотілося побачити лідерство держав-членів НАТО, провідних держав-членів НАТО, які я вже згадував, в першу чергу Туреччини, Великобританії, в цьому питанні. Тут треба вже, знаєте, ставити крапки над «і», ставити на місце Путіна і його камарілью, тому що вони реально загралися. І те, що вони зараз протягом 3 днів нищать нашу портову інфраструктуру, б'ють про цивільних по наших багатоквартирних будинках в Чорноморську, в Одесі, в інших державах, ну, це свідчення одного, що вони злетіли з катушок. Тому тут уже не про дипломатію, а тут уже про силу. Україна разом з нашими партнерами, державами-членами НАТО, повинні продемонструвати реальну силу, показати Путіну, що його час закінчився. Час шантажу і ультиматумів відходить в минуле. Підбиваючи підсумок, я об'єдную два питання в одне. По-перше, США вже заявили про те, що вони не будуть супроводжувати наші кораблі, але тим не менш, чому от Вашингтон не погоджується на таку, я навіть не знаю, не пропозицію. І друге питання – це стосовно Китаю. Як виявилося, вони були тими, хто найбільше споживав, одним із тих. І чи буде, от на вашу думку, Китай якось підтримувати і повертати знову роботу зернової ініціативи? Те, що американці поки не готові йти на такі серйозні заходи, тут нічого дивного, адже їхній пріоритет номер один – уникнуть ядерної війни, уникнуть Третьої світової війни, прямої сутички між блоком НАТО і російської, так званої Російської Федерації. Тобто тут нічого дивного. Але позиція їхня все одно протягом цих 16 місяців дуже серйозно трансформувалася. Поступово, але трансформувалася. І я би не здивувався, якщо б через декілька днів вони би заявили щось протилежне. Це один момент. Другий момент. Вони заявили, але цього не заявила ні Велика Британія, ні Туреччина, яка думає, ні інші держави-члени НАТО. Поки що, я думаю, що це питання дуже серйозно неформально обговорюється. Це мені нагадує ту ж саму історію з авіаційною коаліцією. Сполучені Штати Америки виступили ніби таким собі сірим кардиналом, ментором тих держав, які погодились створити авіаційну коаліцію з 11 держав. Да? Але ж ми ж з вами прекрасно розуміємо, що без них нічого б не здвинулося з мертвої точки. Якщо б вони не дали добро, якщо вони не будуть стояти за сценою, ми не дійдемо до отримання літаків, так само і тут. Так що я думаю, що ситуація буде динамічно змінюватися. Єдине, що хотілося б, щоб ми не втрачали час, щоб швидше йшов процес ухвалення відповідних рішень. А те, що стосується Китаю, ну да, вони якісь занепокоєння, звичайно, що висловлять, можливо, навіть публічно, а можливо, і не публічно. Але вони не відмовляться від своєї політики, ну такої, знаєте, мовчазної підтримки Російської Федерації. Хай ще поки що не тяжкою зброєю, але мовчазної підтримки цієї держави. Бо вона їм потрібна як інструмент протистояння з Заходом, протистояння в першу чергу з Сполученими Штатами Америки. Їхній інтерес – це Тайвань, не Україна.